лікувати у нас септоріоз і пірінофороз. Фактично в руках я сьогодні тримаю листочки озимої пшениці, які уражені септоріозом листя. Характерною ознакою даної хвороби є певна кутастість самих плям. Вони мають темно-буре забарвлення і, що характерно для септоріозу, це наявність чорних пікнів, які дуже легко і чітко видно, особливо під лупу, під мікроскоп і так далі. Навіть візуально ми можемо без додаткових засобів це спостерігати. Якщо ми говоримо за жовту плямистість, вона має більш овальніші плями з досить чітко вираженим жовтим ореолом навколо них. І якщо подивитися під лупу чи мікроскоп, ми можемо бачити конідії на конідієносцях. Тобто якраз по ось цих ключових ознаках ми можемо, не звертаючись до лабораторії, ідентифікувати дану хворобу. Що стосується змішаної інфекції на рослинах? Дійсно, вона може бути присутня, але може бути присутня лише на початкових етапах інфікування. В більшості випадків, що септоріоз, що пірінофороз – це два агресивних збудника хвороби, які витісняють один одного. Відповідно, якщо септоріоз перший зайшов в нас у посів і почав активно розвиватися, він витісняє подальшому пірінофороз із такого посіву. Якщо ж навпаки зайшов пірінофороз, відповідно, він буде витісняти септоріоз. Знову ж таки, якщо ми на початкових етапах побачили одночасно і септоріоз, і пірінофороз, все-таки у пірінофороза є більша ймовірність витіснити септоріоз із посівів. Чому? Фактично, у пірінофороза майже вдвічі коротший період, інкубаційний період розвитку. За рахунок цього, за той самий час пірінофороз дає два покоління, тоді як септоріоз лише одне. За рахунок цього пірінофороз досить швидко поширюється у посівах і завойовує свою територію. Що стосується контролю цих двох хвороб, якщо ми не впевнені, яка інфекція в нас присутня, і нам треба одночасно проконтролювати як септоріоз, так і пірінофороз. Фактично, як показує практика, септоріоз прекрасно контролюється в нас тріазольною групою, стробілуріновою групою. Також прекрасно працюють із DHA-інгібітори. Якщо ми говоримо за пірінофороз, тут оптимально використовувати стробілурін-місні продукти і карбоксамід-місні продукти. До таких продуктів у компанії BAS належить Adexer Plus і належить Abacus. Відповідно, саме ось цих два продукти ми зазвичай рекомендуємо для використання, для контролю як септоріозу, так і пірінофорозу.